це сорт вишні Шалунья. Вона буде окрасою кожного саду і великого насадження, і приватного господарства для населення. Ми бачимо, що вона схожа на класичну вишню, але плоди цього сорту Шалунья є контролем для оцінки смаку плодів вишні. Сорт високоврожайний, стійкий до кокомікозу, з високими смаковими якостями плодів, і він придає, плоди цього сорту придатні для виготовлення продуктів переробки різного напрямку. Зимостійким і стійким до пізновесняних заморозків.